Відбулася унікальна церемонія відкриття мистецької експозиції «Феї та лицарі». Унікальність полягає у тому, що вперше командування сухопутних військ долучилося до цієї ініціативи громадської організації «Прагнення», яка опікується питаннями інформаційної, психологічної допомоги родинам, сім'ям, дітей з особливими потребами. Это нужно, это важно, это как капельки, которые вот кап-кап-кап. Такие дети есть, такие люди есть, такие проблемы есть. И не воспринимайте как что-то смертельное, потому что большинство из этих людей, самое важное для них даже не материальная помощь, даже не какие-то социальные льготы. Внимание и ощущение нужности, что ты нужен, а тебе знают, а тебе помнят. Это важно, потому что уже тут сказано было сегодня, что эта категория детей, особливих діток зараз так менше приділяється уваги, тому це дуже важливо, щоб про них не забували, щоб їх пам'ятали, допомагали. Ну і, звичайно, учасники війни на Сході теж для них приділяли певну увагу. Бо це, ну, як сказали сьогодні, потрібно бути потрібним